Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. На порозі Різдво і сьогодні, як правильно святкувати християнське Різдво, будемо говорити разом з Сергієм Ярмулою. Я рада вітати у нашому прес-центрі священник Української православної церкви. Сергію, розкажіть нам, будь ласка, як же правильно зустрічати Різдво 2021 року? Ну, давайте почнемо спочатку з події Різдва. Що саме сталося більше ніж 2000 років тому. Про подію Різдва нам розповідають два євангелисти – Матвій та Лука. За цими євангелистами ми дізнаємось, що згідно указу імператора, кожен мешканець імперії мав прийти до свого міста для участі у переписі населення. Йосип Рід праведного Йосипа походив з міста Віфлеєм. Саме в це місто і направилися Йосип та заручена йому Діва Марія. У місті Віфлеємі не знайшлося місця, де проночувати парі. І їм довелося зупинитися за містом. Зупинилися вони в хліві серед звірів, домашніх звірів. В цей час прийшов час пологів, і Марія, Діва Марія, народила сина, поклала його до ясел. Першими на поклоніння до божественного младенця прийшли божественного маля. Прийшли пастухи про народження Месії, яким сповістив Янгол. Далі дивом явлена зірка привела на поклоніння до Бога-младенця трьох волхвів, які принесли з собою в дари ладан, золото та смирну. Цар Ірод, дізнавшись про те, що на небі була явлена зірка нового царя, захотів вбити младенця, маля. І відправив воїнів, аби ті вирізали усіх малюків до 3 років. Але ангел явився у вісні Йосипу і попередив його про цю подію, і сім'я разом з Марією, Йосип з Марією та з божественним младенцем, малюком, втекли до Єгипту. Це такі події являє собою свято Різдва. А чому от на Заході Різдво святкують 25 грудня, а ми святкуємо ж 7 січня? От що сталося, що у нас дві різних дати? Це відбувається через різницю двох календарів, двох стилей – старого та нового. За старим стилем ми святкуємо Різдво 25 грудня, що припадає на новий стиль на 7 січня. А за новим стилем святкує більшість Європи і багато православних церков, Римо-католицька церква ще також святкують 25 грудня за новим стилем. Різниця в стилях з'явилася наприкінці 16 століття, коли папа Григорій XIII, папа Римський Григорій XIII, захотів події календарного року та сонячного року між собою вирівняти. І за підрахунками на той час події календарного та сонячного років розбіглися вже на 10 днів. І на той час, на кінець 16 століття, за булою, тобто за наказом папи Григорія XIII, було перенесено всі святкування на 10 днів пізніше, точніше, раніше.
І тому наша церква лишилася на старому стилі, на юліанському календарі. Тому зараз у нас розбіжність в 13 днів. За декілька століть, за 4 століття після цієї реформи Григорія XIII, набігло ще 3 дні розбіжності цих, в цих в календарях. І тому зараз у нас різниця між новим і старим стилем 13 днів. Що ж потрібно знати саме православним християнам, щоб відсвяткувати Різдво правильно? Ну, насамперед, треба розуміти, що святкування свята Різдва відбувається в першу чергу у церкві, на богослужінні, за божественною літургією, у прийнятті вірними, тобто християнами, участі в святій Євхаристії, тобто у причасті. Святкування Різдва починається ще з 6 січня, так, як у нас називається Святвечір. Ще з 6 січня зранку служиться святково-божественна літургія, яка поєднується з вечірнім богослужінням. І в кінці цієї вечірні на центр храма виноситься святкова ікона свята Різдва. Перед нею запалюється лампадка або свічка. Ось ця лампадка або свічка і вважається отою першою зорею, першою зіркою, яка сходить над вертепом, яка сходить над святом. І за церковною традицією, саме з цього часу, після завершення літургії та завершення святкової вечірні, як запалюється ця свічка і лампадка, можна вже вживати їжу. З приводу от столу, як має бути, яким має бути стіл на Різдво? Ну, на саме Різдво чи 6 січня? 6 січня мається на увазі, так, на святвечір. Це вважається пісний день. І в народі, за народною традицією, має бути на столі куття. І також готується 12 страв. Ну, це якщо вистачить фантазії. Якщо не вистачає, то пісних страв може бути і поменше. Ми знаємо, що взагалі для православних саме свято Різдва є таким дуже знаковим. Яке значення, от щоб ви нам розказали, яке значення для православних має свято Різдва? Свято Різдва, воно йде по своїй величності, йде відразу за святом Воскресіння Христового. В мир рождається божественний младенець, який божественне маля, яке потім на себе візьме гріхи всього людства. Будуть 30 років служіння, 33 роки служіння Господа Ісуса Христа нам, людям. Тобто це свято вважається майже найвеличнішим святом у християнському світі. Скажіть, будь ласка, от що можна побажати нашим глядачам, про що варто взагалі думати, які мають бути думки у день Різдва Христового? Побажати хочу, щоб у кожного з нас, у християн, у серці народився Божественний Спаситель, щоб кожен з нас впустив до себе в серце Богомладенця Христа, який змінить наше життя, щоб було якомога менше війн, щоб люди полюбили один одного, щоб світом правила любов Божа, любов людей один до одного. І в свято Різдва, в першу чергу, коли ми згадуємо про любов Божу до нас, яка віддала на страждання свого єдиного Сина заради нас, заради людей, я хочу, щоб і побажати, щоб і у людей прокинулась ось ця любов, і ми нарешті зупинили всі негаразди, усі війни, і все, що у нас роз'єднує.
Скажіть, будь ласка, ми розуміємо, що є от певні правила, за якими православні християни мають святкувати Різдво. А от якщо говорити про це свято з народної точки зору, які є звичаї, можливо, та традиції, яких варто дотримуватися от у ніч перед Різдвом та у день саме Різдва? Ну, сама така цікава і сама красива традиція – це колядування. Коли люди сидять за святковим столом, до них вітають, заходять колядники, які сповіщають про свято Різдва і співають різдвяних пісень, колядок. Це, мабуть, саме таке цікаве і відверто красиве дійство, яке відбувається на свято Різдва. Також до народної традиції відносяться і ті 12 страв, про які ми говорили, це саме народна традиція, це не церковна традиція. І святкування Різдва має відбуватися в сімейному колі. Це також те, що я знаю про народні традиції. А оці 12 страв, вони мають бути пісними, або це вже можна не так, притримуватися посту? Так, вони ще пісні. Скажіть, будь ласка, от ми говоримо про побажання для наших глядачів. Які помилки, можливо, от ви помічаєте, яких допускаються дніпряни, яких допускаються українці під час святкування Різдва? От, можливо, є таке, що ви самі собі запримітили, що люди роблять це неправильно? Забувають про церкву, забувають про Бога. Свято Різдва – це, як ми вже наголошували спочатку програми, це в першу чергу свято, яке має відзначатися у церкві. Люди відзначають його по домам і відзначають як. В основному це вживання непісних страв та вживання алкоголю. На жаль, серед наших людей це така основна проблема, що ми не уявляємо свята без вживання алкогольних напоїв. Мабуть, це є і тою помилкою, що люди, приходячи до храму, вони з вечора проводять час з родиною і проводять час так дуже розкуто. І зранку приходять до храму, якщо приходять. Взагалі-то багато хто навіть забуває про те, що свято церковне і має відзначатися в храмі. Але ті, хто приходять, то приходять, ну, як це по-народному сказати, з будуна. Це, мабуть, така найбільша помилка наших людей. Свято, тим більш церковне свято, це в першу чергу свято в серці, це свято душі. Тим більш таке величне церковне свято, як Різдво Христове. І воно має відзначатися церковно правильно, тобто в участі в літургії та в прийнятті святих Христових таїн. Якщо ми от підсумуємо, які можна виділити основні правила, які варто зауважити, яким варто прислухатися от православним християнам, які зараз будуть нас дивитися, от що вони мають собі затямити, аби зробити це правильно, аби відсвяткувати Різдво як належить? Ну, хочу наголосити на тому, про що ми вже сьогодні й казали, що людина має відчути, має просити в Бога, щоб божественний младенець, божественне дитя народилося в наших серцях, щоб Христос війшов в наше життя і ми відчули Його любов, щоб ця любов сповнила нас. Це і побажання, це і настанова. І про це має казати церква і наголошувати на тому, що свято Різдва – це є свято любові. І повертаючись до питання, про що ми маємо всі знати, що церква має нести людям цю звістку, звістку про Божественного Христа, якого сьогодні народила
Діва Марія. І цей Христос має освятити всі наші серця, наше життя. І ми маємо пам'ятати про те, що всіх нас чекає колись перехід у вічність. І всі ми колись перейдемо у життя вічне. І до цього переходу ми маємо готуватися вже зараз, на цьому світі. І такі свята, великі свята, ми маємо пам'ятати про те, що основною метою нашого життя має бути Христос і спасіння від Нього. Що ж, я вдячна вам за такі чудові відповіді, чудову нашу таку розмову. Скажіть, будь ласка, церква працюватиме у звичному режимі чи поки що? Поки що невідомо. Влада наголошувала на те, що церкви будуть працювати в звичному режимі, але достеменно ще невідомо. Що ж, тоді будемо сподіватися, що у будь-якому випадку наші люди, наші глядачі будуть уважними і до свого здоров'я, і якщо відвідуватимуть церкву, то дотримуватимуться усіх епідеміологічних норм. Ну, а ми вас вітаємо з Різдвом, бажаємо вам, як ми говорили, це свято любові, тож бажаємо вам дійсно любові навкруги і любові всередині, в першу чергу. Сьогодні говорили про свято Різдва разом з священником Української православної церкви Сергій Ярмула. Ще раз вам вдячна за нашу прес-конференцію. Дякую. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!